На Волині викрали незаконну схему переправлення чоловіків призовного віку за кордон. Як повідомили у поліції області, схему організували двоє мешканців інших областей 60 та 38 років, які тимчасово проживають у ковалі. Вони підшуковували клієнтів та пропонували їм виготовлення підроблених тимчасових посвідчень військовозобов'язаних і довідок військово-лікарських комісій про непридатність до служби. Також до такого бізнесу вони залучили працівників Ковальського міського територіального медичного об'єднання, які сприяли у виготовленні документів. За свої послуги зломисники брали 3000 тисячі доларів.